все було разом, а тепер роз'єднала війна. Лідія Сінькова – сусідка по дачі Валентини та Анатолія Королькових, які загинули внаслідок російської атаки 22 березня під завалами власного будинку. Жінка розповіла, прийшла попрощатися з подружжям, з яким товаришувала 38 років. Наших два участка зроблені одним забором, між нами не було ні забора, нічого, тільки стежка втоптана між нами. І дуже багато вечорів проведено, сонечко зайшло, попрацювали, а тоді зібралися, поговорили, розказали одне одному, в чомусь порадилися, в чомусь потішилися, в чомусь і поплакали. Родину Королькових Лідія Сінькова називає зразковою. Вони дуже гарно жили, дуже гарно. І це був якийсь приклад, напевно, життя сім'ї, іменно дивлячись на їхню сім'ю. Вони все разом, все злагоджено, все було дуже добре. 46 років тому Анатолій Корольков хрестив сина Галини Кравчук. Жінка каже, не може змиритися з втратою. Сім'я була дуже хороша, позитив був в сім'ї, як і Валя, як і Анатолій. Діти дуже хороші у них, спілкування було з ними дуже приємним, зустрічалися часто. Ну і от останній раз таки прискорбну годину прийшлося нам зустрітися. Рідні, друзі та знайомі прийшли провести в останню путь подружжя Королькових. Наталія Ковальчук – колега їх сина і подруга родини. Пригадує, як невістка Анатолія та Валентини Оксана згадувала в спілкуванні свекрів. Вони, так як от свекруха і свекор до Оксани, вони дуже добре відносились, вона їх взагалі як за рідних вважала батьків. От, знаю, що вони дуже онуків любили, вони винянчили, їх вибавили. Дуже хороші, порядні і дуже шкода, що так сталося. Це таке, взагалі таке велике горе для всіх, і для родини, і для міста Хмельницького, і для нас, як колег. Нагадаю, під час російської атаки 22 березня в будинку з Валентиною і Анатолієм Корольковими була дружина їхнього онука. Вона вижила. Із множинними травмами її госпіталізували до Хмельницької міської лікарні, розповів директор медзакладу Валерій Гарбузюк. У загиблої пари залишилися діти та онуки. Ярослав Антошевський, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.